Якщо ваш руль почав стукати, деренчати, смикатися в різні боки або він не проходить калібрування, це відео для вас. Розбираємо його. Це дуже просто, не буду витрачати ваш час на це. Від'єднуємо від плати мотор, енкодер та кнопкову панель. Обережно знімаємо панель кріплення з підшипником. Перше, що нас цікавить, ця деталь з двома шестернями і пружиною між ними. Перевіряємо пружину на цілісність. В моєму випадку ця пружина вискочила з пазів, які є в торці кожної шестерні. Заправте її кінці назад у отвори. Це перша причина поломки. Друге, що ми повинні перевірити, це цілісність енкодера. Якщо він має фізичне ушкодження, тріщини, виламані частини тощо, він підлягає заміні. Він кріпиться на тій деталі з шестернями, що ми розглядали в першій частині відео. Заміна відбувається легко. Просто зняли старий і одягли новий. Знайти його зараз не проблема. 3D-друк на розбиранні або можна знайти металевий і забути про цю проблему на століття. Після того, як ви провели всі потрібні маніпуляції для усунення поломки, якщо ви вже розібрали кермо, то обов'язково змастіть всі механізми. Використовуйте густе мастило, яке не шкодить пластику. Сподіваюсь, вам допоможе це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.